На смішну якусь адресу, яку не згадаю, написав сільський хлопчина. Святий Миколаю, я слухняний, здоровий, мамі помагаю. Хочу мати м'яч і ровер, жувачки бажаю. Щодня пишу, докучаю, вперто маю вдачу. Жінки з пошти те читають, зворушено плачуть. Врешті скинулись по гривні на щедрий дарунок, висилають тій дитині від себе пакунок. Минув тиждень, зворушені відповідь читають. Я слухняний і здоровий, святий Миколаю, мене дуже м'яш потішив, цукерки, жувачка, та стоїть перед очима ще одна задачка. О, і ровер, знаю точно, та сліди пропали, не інакше, як ті з почти баби його вкрали.